себе. Понад 24 тисячі нових випадків ковіду зафіксували в Україні протягом минулої доби. 141 людина померла. Найбільше нових інфікованих у Києві, на Харківщині та Одещині. Порівняно з минулим тижнем кількість заражень зросла на чверть. Нині головний санітарний лікар прогнозує, що вже в лютому штам омікрон може вразити близько 1 мільйона українців.